Вітаю! В цьому відео ми розглянемо налаштування RDP з'єднання за допомогою системи FudoPAM. Для цього нам необхідно налаштувати сервер, облікові записи, listeners і відповідний сейф. Почнемо з налаштування серверу. Для цього нам необхідно перейти у відповідне відео і нажати кнопку в правому верхньому куті Додати сервер. Спочатку додамо нашому серверу ім'я. Це те, як наш сервер буде відображатися у системі Fudo. Далі оберемо протокол, в нашому випадку RDP, а також пропишемо IP-адресу цільового серверу. Збережемо і перейдемо до наступного кроку. В налаштуваннях облікових записів ми додаємо аккаунти, які будуть використовуватися безпосередньо на цільових серверах. Для цього натиснемо кнопку Додати, задамо нашому аккаунту ім'я, оберемо тип аккаунту, Foro або Regular. Вони відрізняються тим, що Regular аккаунт використовує підміну облікових даних під час їх передачі. І на кінець пропишемо логін і оберемо тип автентифікації. Можна обрати пароль з іншого аккаунту або прописати новий. Пропишемо пароль, збережемо наші зміни і перейдемо до наступного кроку. Listeners або слухачі необхідні для прослуховування вхідного трафіку до системи Fudo, що буде виступати посередником для прямих з'єднань з віддаленими системами. Створимо новий. Для цього необхідно нажати кнопку Додати, обрати назву нашого прослуховувача, обрати бажаний протокол, порт, до якого будуть очікуватися з'єднання, а також створити TLS-сертифікат для системи Fudo. Common Name можемо ввести наші параметри, зберегти і згенерувати новий сертифікат. Сертифікат було згенеровано, збережемо зміни і перейдемо далі. Останнім кроком буде налаштування сейфів. Для цього створимо новий сейф, задамо йому ім'я. Тут можна обрати бажані налаштування для доступу до цільового серверу, такі як необхідність підтвердження доступу адміністраторами, можливість з'єднання через веб-клієнт тощо. Також можливо лімітувати або налаштувати функціональність протоколів. В нашому випадку ми будемо використовувати лише протокол RDP, тому можемо вимкнути інші. Трохи детальніше до цього повернемося пізніше. Перейдемо у вкладку Users та додамо користувачів, які матимуть право приєднатися до цільового серверу. В нашому випадку це буде Петро. В налаштуваннях аккаунтів додамо обліковий запис, з допомогою якого будемо автентифікуватися на віддаленому сервері, а також прив'яжемо відповідний listener. Збережемо наші налаштування і перейдемо до користувацького порталу. Після авторизації можемо побачити, що у нас доступні два з'єднання Arch SSH і наш щойно створений Windows RDP. Також можна помітити наявність двох варіантів під'єднання через веб-клієнт, що дозволяє під'єднатися до цільового серверу прямо в браузері, або натив клієнту. Спробуємо виконати з'єднання через браузер. Як можемо побачити, з'єднання було успішне, можемо інтерактувати з віддаленим робочим сервером та виконувати необхідні на ньому дії. Повернемося до користувацького порталу і спробуємо під'єднатися за допомогою натив клієнту. Так як ми не прив'язували конкретну адресу для слухачів, є дві адреси. Одна з них відноситься до користувацького порталу, інша до адміністративного. Оберемо одну з них і продовжимо. Система надає нам команду для з'єднання з цільовим сервером разом з одноразовим паролем, який генерується кожен раз для нової сесії. Але в нас також є можливість завантажити RDP-конфігурацію, нажавши кнопку Connect. Використаємо цей конфігураційний файл і під'єднаємося до нашого цільового серверу. Як ви могли помітити, на робочому столі лежить текстовий файл з назвою Secret. В ньому зберігається наш приватний ключ, і будь-який користувач з доступом до системи може його скопіювати і витягти. Це не є завжди бажаним, тому для цього у системі Fudo є можливість заборонити передавання буферу обміну. Розглянемо, як це зробити. Для цього нам необхідно повернутися у налаштування сейфів в пункті функціональність протоколів, вимкнути Clipboard Redirection. Збережемо і повернемося до цільового серверу та спробуємо знову витягти приватний ключ. Повернувшися до нашого серверу, скопіюємо наш приватний ключ та спробуємо витягти його. Як можна побачити, в буфері обміну нічого немає, тому що система Fudo заборонила його передачу. На цьому демонстрація юзкейсу RDP з'єднання завершена. Ми налаштували усі необхідні компоненти для RDP з'єднання за допомогою системи FudoPAM і перевірили можливість блокування передачі буферу обміну. Дякую за увагу!